Дружини загиблих льотчиків отримали квартири. Київська обласна державна адміністрація не залишила сім'ї загиблих над Слов'янськом льотчиків Ан-30-го. Службою у справах дітей та сім'ї, яка є розпорядником коштів, виділених на придбання житла для військовослужбовців, було придбано 3 квартири. Для родин героя України підполковника Костянтина Могилка, прапорщика Олексія Потапенка та капітана Володимира Момота. 2 трикімнатні та 2-кімнатна квартири у Борисполі загальною вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Тяжко щось говорити, я напевно не буду багато говорити, але те, що можемо, те, що держава може, ми це зробимо, те, що обіцяли. Квартири ви всі бачили, буде оформлено. Міський голова Анатолій Федорчук подякував усім, хто долучився до придбання житла у Борисполі. Для загиблих льотчиків транспортної авіаційної ескадрильї «Блакитна стежа». Подякувати в першу чергу за ваше розуміння, і дійсно, не дивлячись на труднощі, які сьогодні переживає наша держава, тому що давайте будемо чесними і відвертими, грошей в державному бюджеті обмаль. І те, що ви тоді сказали при зустрічі, і сьогодні слово це стримано, це я дуже дякую, тому що я прекрасно знаю, що цифра, якщо я може помиляюся, сьогодні 45 загиблих в цій Київській області. І в Борисполі ми це питання якби закриваємо. Також дружини загиблих льотчиків подали заяви з метою отримання матеріальної допомоги. Про це розповів начальник служби у справах дітей та сім'ї Сергій Андріяш. Родини отримають допомогу в розмірі 30 тисяч гривень в рамках виконання завдань обласної комплексної програми підтримки сім'ї на зустріч дітям за рахунок коштів обласного бюджету. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал Бориспіль.